Сьогодні 22 роки від дня підписання Будапештського меморандуму. Фактично на автограф президента Сполучених Штатів Білла Клінтона Україна здала третій ядерний потенціал в світі. Після того, коли Росія в 13-му році анексувала Крим, розпочала військові дії проти нашої країни на Донбасі, Росія, як сторона підписан Будапештського меморандуму, своїми агресією і військовими діями фактично його денонсувала. Сьогодні ми вважаємо, що Будапештський меморандум не діє, і Україна де-юре відновила статус ядерної держави. Ми вважаємо, що ядерна зброя – це єдина гарантія нашої незалежності. Тому Україна в повній відповідності до норм міжнародного права, оскільки ми мали статус ядерної держави, оскільки гарантії, які були нам надані в обмін на здачу ядерної зброї, сьогодні фактично скасовані, не виконуються. Україна, відповідно до норм міжнародного права, має всі можливості почати роботи по відновленню ядерної зброї. Для цього в нас є наукова школа, запаси урану, технологічні установки. Немає одного, немає політичної волі. Ми вимагаємо від керівництва держави проявити цю політичну волю, почати роботи по відновленню ядерної зброї. Ми вітаємо зусилля оборонного комплексу, які призвели до створення нових ракет українських, які пройшли минулого тижня випробування успішні. Далі має початись роботи по відновленню ядерної зброї. Жодні гарантії, написані на папері Росією, не варті того паперу, на яким вони написані. Єдина реальна гарантія – це потужні збройні сили, які завтра відзначають 20 років, 25 років від дня заснування. І ми вітаємо наші славні збройні сили цим великим ювілеєм. Єдина гарантія незалежності і недоторканності України – це ядерна зброя. Українська влада повинна дати команду на відновлення ядерної зброї.